Звідки гроші, маєтки, літаки та коштовності? Після оприлюднення декларацій посадовців президент вимагає пояснень, яким чином зароблені ці статки. Про це Петро Порошенко заявив у Львові під час міжнародного економічного форуму. Багато тих, хто зараз декларував, приписав собі кеш вдома, думаючи, що це нульова декларація, що це потім дозволить їм уникнути перевірки, але ключова позиція – це перше. Підвести риску того, що вони робили 25 років. І далі забезпечити, пояснити, де ти, голубе сизий, взяв ці гроші. Під прицілом мають стати передусім ті, хто не зможе пояснити походження своїх статків. Зокрема, державні урядники, що мали би жити на офіційну платню, а натомість задекларували літаки і вілли. І боротися треба не з багатими, як дехто думає, а з злочинцем, який бере квартири, машини, дачі, вілли, літаки, перебуваючи весь час на державній службі. Такого не буде. Це право народу, право на справедливість. Нагадаю, минулої неділі завершився перший етап електронного декларування. Свої статки оприлюднили 118 тисяч високопосадовців. Тепер усю інформацію перевірять антикорупційні структури і Генеральна прокуратура.